тут красавела. На вус намотав, де страхуватися онлайн. Путін помер, але це не точно. Для чого анонімні телеграм-канали роками займаються конспірологічними теоріями, щоб одного жовтневого дня заявити про смерть кремлівського діда. Сенсаційні чутки коментують і експерти з інформаційних операцій та українська РНБО. Та навіть у Кремлі намагаються якось викрутитися із незручної ситуації. Про чергову хвилю російського ІПСО, про ризики того, що Росія справді стала на військові рейки і збільшує виробництво озброєння та техніки у 2-3 рази, про оцінку авдіївського наступу від США і про результати точкових прильотів бомб Джейдем. Більше про події 611-го дня Великої війни дивіться у матеріалі Олексія Пасака. Кремлівський дід помер – нова серія. Лише кілька днів тому анонімний телеграм-канал із чималою кількістю читачів вкидав заяви про зупинку серця Путіна. А вже тепер вирішив ошелешити всіх непідтвердженою сенсацією про остаточний кінець життя бункерного карлика. Буцімто десь у резиденції на Валдаї Путін долучився до сотень тисяч вічно гарних окупантів. Очікувано, Кремль це почав спростовувати вусами Піскова. І навіть російському президенту довелося поспіхом з'являтися на публіці. Уважаемые коллеги, добрый день. Але який сенс у фейках про путінську смерть? Ймовірно, саме так російські спецслужби відстежують ймовірних зрадників у його найближчому оточенні. Але експерти ставлять під сумнів такий сценарій. Є одна з версій, що цим займається безпосередньо сама ФСО, їх служба охорони. Для того, щоб на тлі ось такої хвилі інформації про смерть Путіна можна було виявляти тих, хто проти режиму виступає. Наприклад, така ж сама версія була щодо самого, те, що нібито поход на Москву Пригожина, він був заздалегідь спланований, щоб виявити усіх нелояльних. Але якщо воно все так було сплановано, то чому було знищено самого, ліквідовано Пригожина та Уткіна? Тому я не думаю, що це саме виявлення незадоволених режимом, скільки внутрішні інформаційні ігри, які влаштовують російські спецслужби. Ба більше, така бажана смерть російського диктатора насправді мало що змінить у російсько-українській війні. А всі чутки про путінські хвороби після 24 лютого не потребують додаткових підтверджень, переконаний секретар РНБО Олексій Данілов. Те, що стосується стану здоров'я, ця людина була нездорова на голову, відповідно приймаючи рішення нападати на країну, яку вони там розповідали, що ми брати, сестри тощо. Я вважаю, що він ніколи не був здоровий. Питання, коли Господь його забере до себе, це питання тільки часу. Але майте на увазі, якщо хтось вважає, що при цьому все закінчиться, ми так не вважаємо. На превеликий жаль, територія, яка є сьогодні сучасна Росія, вона настільки вже пропитана ось цією ситуацією нелюдяності по відношенню до людей, що ми слабо собі уявляємо. Вони нас просто ненавидять. І вони вважають, що ми маємо зникнути з мапи світу. Завдання, яке ставить Путін перед всіми своїми, скажімо так, йолопами, це просто знищення нас як нації. Ми маємо це розуміти. І якщо, ще раз наголошую, хтось вважає, що якщо Путін помре, що там щось поміняється, ні. Там ще треба роки робити, щоб там воно все помінялося. Але поки що у підсумку другого року Великої війни Росія робить хіба що нову зброю для вбивства українців. Журналісти проєкту «Схеми» проаналізували супутникові знімки і наголошують, що ворог активно збільшує виробництво на власних військових заводах. Зокрема, великий ангар з'явився біля Казанського авіаційного заводу, де обслуговують стратегічну авіацію ворога. Але і тут в експертів є певні зауваження. Ангар можна побудувати, а що в цей ангар що в ньому вони будуть розміщувати? Вони використовують фюзеляжі, які в них залишилися від часів Радянського Союзу, та вони їх доробляють. Цей проект розпочався ще після 2014 року по відновленню виробництва з нуля Ту-160 та Ту-22М3, але жодного майже з нуля зробленого літака вони так і не зробили за цей період. І не зроблять. Якщо говорити про підприємства тактичної авіації, виробництва ті ж самих, наприклад, Су-35, Су-34, Су-38,
та інших, в них так є це виробництво, воно відбувається, але це одиниці на рік. То їх середній показник – це 20-30 літаків різних модифікацій саме на рік. І в 2023-му, з тієї інформації, що на сьогодні є, щодо передачі літаків, вони отримали від 18 до 20 нових бортів станом на жовтень 2023 року. Тобто це також не говорить про якесь збільшення виробництва в 2-3 рази. Росія продовжить свою брутальну війну, якщо не допомогти Україні. На цьому наголосили у Білому домі, закликаючи Конгрес США ухвалити все потрібне додаткове фінансування ЗСУ. А ще у Вашингтоні озвучили наслідки Авдіївського наступу для ворога. США підтверджують, для додаткової мотивації окупанти без жалю вбивають інших окупантів. Ми вважаємо, що Росія зазнала тисяч жертв, намагаючись провести цей наступ. Деякі з них були вбиті за наказом своїх командирів. У нас є інформація, що російські військові фактично страчують солдатів, які відмовляються виконувати накази. У нас також є інформація, що російські командири погрожують розстрілювати цілі підрозділи, якщо ті намагатимуться відступити під вогнем української артилерії. Справді, куди відступати, коли до тебе летить керована авіабомба «Джейдам»? Як ворог позбавляється чергового засобу радіолокаційної боротьби «Поле-21», показує українська аеророзвідка. Олексій Пасак, 5 канал. Якщо суспільство обурюють такі ситуації, то це означає, що ми йдемо до перемоги. Так, в етері 5 каналу скандал на форумі прокоментувала керівниця та засновниця патронажної служби полку Азов та Янголи Азову Олена Толкачова. Каже, що була дуже розчулена реакцією суспільства, адже це не особиста образа, а образа всіх військових. Це була образа всіх військових, всіх, хто носить військову форму. Ми були дуже не здивовані, а дуже розчулені тим, що так підтримало суспільство, саме нас, підтримало військових. Це говорить про те, що наше українське суспільство продовжує боротися і просто йде прямо до перемоги. І якщо суспільство обурюють такі випадки, то це навпаки гарно. Ну а далі більш докладніше розкажемо про ситуацію. Отже, волонтерів Азову попросили, цитата, сховатися у кутку, бо чоловіків лякала військова форма. Скандал розгорівся в мережі після того, як керівниця патронатної служби Азову оприлюднила деталі відвідин заходу у Києві. Там вони мали розповісти деталі своєї роботи, натомість на прохання організаторів були змушені не афішувати свою присутність, а згодом і взагалі піти. Судячи з реакції українського суспільства, публічне вибачення не врятували репутацію організаторів заходу. Що саме відбулося, далі Лідія Середюк розкаже. Ми стикнулися з шокуючою і просто дикою ситуацію. Запросили виступити на бізнес-форумі, а потім попрохали сховатися через військову форму. На відео Олена Толкачова, голова патронатної служби Азову. Це медико-волонтерський підрозділ, що піклується про поранених азовців, організовує поховання загиблих та допомагає сім'ям героїв. Олену та інших волонтерів полку Азов запросили на Янг Бізнес-клаб, що відбувся напередодні у Києві. Для того, щоб ми розказали про те, чим займається наша служба, щоб ми познайомилися з молодими бізнесменами, які, можливо, могли допомогти нам у нашій діяльності. Та замість отримання допомоги захід довелося покинути. За півгодини перебування на цьому бізнес-форумі, як розповідає у відеозверненні Олена Толкачова, до азовців підійшла одна із представниць організаторів із проханням пересісти у куток, бо присутніх чоловіків лякала військова форма. Згодом і взагалі попросили покинути приміщення, де відбувався фуршет. У 23-му році, коли йде війна, коли наші хлопці гинуть в самих страшних боях, коли ми їх ховаємо кожен день, до нас підійшла людина, організатор, і попросила покинути захід через те, що гостів пугає військова форма. По факту просто зневага до болю
На тлі резонансу публічне виправдання та вибачення записав представник бізнес-форуму Юрій Пословський, зазначивши, що організація уже ухвалює свої внутрішні заходи, але не уточнив, які саме. Я хотів би в будь-якому разі вибачитись перед всіма військовослужбовцями, тому що в такий час будь-яка необережність, будь-яке необережне слово, несумісний формат висловлення, він просто недопустимий. Тим більше для організації, яка вважає себе соціально відповідальною, якою ми себе вважаємо. Та це від хейту не врятувало. З понад 1000 коментарів під цим дописом переважна більшість – нищівна критика на адресу організаторів. Окрім цивільних, на ситуацію відреагували чимало військових.